Доброго дня. У липні настрої бізнесу залишалися оптимістичними на тлі пожвавлення інвестиційної діяльності, зростання споживчого попиту, сприятливої зовнішньої кон'юнктури, пом'якшення карантинних обмежень і прискорення темпів вакцинації. Про це свідчить індекс очікувань ділової активності, який розраховує Національний банк на щомісячній основі. У липні він становив 50,8 пунктів порівняно з 51,6 у червні. Нагадаю, що значення індексу на рівні більше, ніж 50 пунктів, свідчить про очікування розширення ділової активності. Найбільш оптимістичні очікування серед усіх секторів, що беруть участь в опитуваннях, другий місяць поспіль демонструють підприємства будівництва. У липні секторальний індекс становив 55,6 порівняно з 58,1 у червні. Респонденти зберігають високі оцінки щодо обсягу будівництва та нових замовлень, а також значно поліпшили очікування щодо збільшення чисельності працівників. Підприємства промисловості третій місяць поспіль оптимістично налаштовані щодо економічних результатів і перспектив свого розвитку. У липні секторальний індекс становив 51,9 порівняно з 52,5 у червні. Підприємства сектору прогнозують зростання обсягу виготовленої продукції, нових замовлень на продукцію, в тому числі експортних. Водночас погіршилися оцінки щодо запасів сировини та матеріалів. Підприємства сфери послуг дещо послабили оптимістичні настрої щодо власних економічних перспектив. Секторальний індекс у липні знизився до 51 з 52,3 у червні. Респонденти стриманіше оцінюють зростання обсягу наданих послуг, нових замовлень та послуг у процесі виконання. Водночас вперше після вересня 2020 року вони очікують збільшення чисельності працівників. Очікування підприємств торгівлі щодо своєї економічної діяльності, незважаючи на деякі поліпшення порівняно з попереднім місяцем, усе ще не досягли нейтрального рівня. Секторальний індекс у липні зріс до 49,7 з 48,2. Респонденти оптимістично налаштовані щодо обсягу товарообороту та обсягу закупівлі товарів для продажу. Підприємства всіх секторів продовжують очікувати зростання цін на власну продукцію послуги на тлі подальшого зростання цін сировини і товарів постачальників. Оцінки респондентів щодо зайнятості працівників неоднорідні. Якщо підприємства будівництва та сфери послуг очікують збільшення чисельності працівників, то підприємства промисловості та торгівлі поки що зберігають песимізм у цьому питанні. Ми продовжуємо відслідковувати настрої бізнесу і запрошуємо вас активніше долучатись до наших опитувань. Наш мобільний додаток опитування підприємств доступний на Apple Store та Play Market. Дякую.